Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Сьогодні на вулиці Галицькій у Тернополі в квартирі багатоповерхівки трапилась пожежа. Мешканка сусідньої квартири Альона Горобець повідомила, що чоловік, який перебував у квартирі, був у стані алкогольного сп'яніння і сам підпалив помешкання. Інформацію про пожежу підтвердив речник обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Данілін. За його словами, подія трапилась близько 11-ї години дня. На гасіння вогню виїхали дві одиниці спецтехніки. Була така пожежа, працював наш підрозділ, врятували двох мешканців даного під'їзду, це безпосередньо власника цієї квартири і сусідку. Власника квартири з ознаками отруєння чадним газом передали працівникам швидкої медичної допомоги. Чоловіка доправили в університетську лікарню у Тернополі, його оглянули медики. За словами головного лікаря Василя Бліхара, від госпіталізації чоловік відмовився і покинув медзаклад. Зараз на місці події перебуває наша кореспондентка Соломія Струс, тож детальніше про подію у наступному випуску новин. Сьогодні у сільських школах та школах райцентрів області відзначили перший дзвоник. У перші класи області пішли 12,5 тисяч першокласників. В області є 753 класи, про це нам повідомила начальник управління освіти і науки області Ольга Хома. У Теребовлянській спеціалізованій школі-ліцеї сьогодні відкрили новий клас, який коштує 199,5 тисяч гривень. Як повідомила начальник відділу освіти Теребовлянської міськради Світлана Климко, усі 12 шкіл Теребовлянської громади забезпечені партами. Підручників для першокласників поки немає. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. У Теребовлянській спеціалізованій школі-ліцеї відкрили класну кімнату першокласників за новими стандартами української школи. Сьогодні за парти сіли 26 дітей. Першокласниця Івана Волошук у новому класі сидить за другою партою. Мені подобається клас і парта. Я дуже хочу навчатися у цьому класі. Класним керівником першого класу, який вчитиметься за стандартами нової української школи, є Світлана Дубинська. Сьогодні перший раз діти зайшли. Це для них було несподіванкою, тому вони, можливо, так і ще й себе поводять, бо все нове. Нова українська школа зовсім по-новому бачить життя першокласника. Діти розкуті, багато нового дізнаються, їх не лякають оцінки. Підручників, на жаль, ще немає, а деякі зошити ми вже придбали, і діти будуть мати можливості вже вчитися. Також у класі англійської мови створили першокласникам куточок усамітнення. Навчатиме англійської першокласників Леся Ямелинець. Кабінет створений згідно з усіх вимог концепції нової української школи. Кабінет розділений на декілька зон. Це є зона усамітнення, зона вчителя, зона відкриттів, що сприяє кращому навчанню учнів. І ми маємо можливість залучити до роботи учнів різних рівнів. Для учнів першого класу спеціально придумані парти таким чином, щоб діти могли працювати в групах. Адже головне вміння 21 століття – це комунікація і співпраця один з одного. Крім того, навчання буде базуватися саме на грі. Адже для дітей гра – це не лише доповнення до навчання, це саме є навчання. Створений спеціально куточок усамітнення для дітей, яким потрібна допомога у вивченні англійської мови. Це як і для дуже дітей здібних, так і для дітей, яким потрібна допомога вчителя. Є 12 закладів загальної середньої освіти, з них створено три опорних школи, виділено на 12 шкіл, на поточний ремонт виділено приблизно по 200 тисяч гривень. В Теребовлянську школу номер 2 виділено 380 тисяч, в Теребовлянську школу номер 1 виділено 600 тисяч, Кровінківська школа 189 тисяч, Підгаєцька школа 168 тисяч, Плебанівська школа 178 тисяч, Лошнівський опорний заклад 197 тисяч, Ласковецька школа 198 тисяч. На цей клас виділилося 199 тисяч 548. Кожна дитина отримує особисту парту, антисколіозну, регулюючу, і вона має своє особисте персональне місце до праці, до навчання. Дуже приємно, що все ж таки була децентралізація, і в громаду вливаються великі кошти, які ми можемо розподілити між своїми школами. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини.
Усі школи Тернополя і області будуть забезпечені з 15 вересня, каже начальник управління освіти і науки області. Пакунки малюка батьки новонароджених дітей отримуватимуть з 10 вересня. Вартість одного – 5 тисяч гривень, розповів директор Департаменту соціального захисту населення Тернопільської облдержадміністрації Вадим Боярський. У нього входитиме 25 речей, зокрема одяг, підгузки, рушники, термометри, шампунь, плед, ножниці. Таке рішення прийняв український уряд, мотивуючи тим, що дитина із перших днів життя має отримати усе необхідне, незважаючи на рівень матеріального забезпечення батьків. Планується, за інформацією Міністерства соціальної політики, поставку в область від управління ООН, управління проектами, планується після 10 вересня таких надходження пакунків малюка. Разом з тим, ті діти, які народилися з 1 вересня і вже будуть виписуватися батьки цих дітей додому, то вони будуть писати заяву у пологовому відділенні, чи в перинатальному центрі, чи в пологовому відділенні, чи в лікарні за місцем народження дитини і зазначати в заяві адресу, за якою доставити пакунок малюка. І районні служби, соціальні служби мають забезпечити доставку цих пакунків за місцем проживання батьків. Разом з тим хочу сказати, що після того, як вже пакунки малюка надійдуть в пологове відділення, то вручення їх буде відбуватися під час виписування з пологового відділення. Наша знімальна група побувала в обласному перинатальному центрі «Мати і дитина» і поцікавилась у батьків немовлят, чи написали вони заяви на отримання пакунка малюка. Ми зараз знаходимося в обласному центрі «Мати і дитина» в післяпологовому відділенні. Від 1 вересня до 3-го, до нині до 4-ї години, тут народилося 15 діток. Матусі, які народили 1 вересня, сьогодні виписуються своїми малюками і пишуть заяви про видачу пакунка малюка. Ми народили нашого хлопчика 1 вересня в 4-й годині ранку. Сьогодні з нами говорив юрист на рахунок допомоги пакунок малюка. Поки що їх немає. Нам запропонували написати заяву на отримання цього пакуночка. Орієнтовно після 10 числа сказали, що будуть через соцбез отримувати дану допомогу. Будемо очікувати. Цей пакунок взагалі це дуже хороша допомога для майбутніх мам і теперішніх мам. Там дійсно є необхідні речі, які потрібні для дитятка, для мами, для перших днів перебування дитинки. До свого малюка ми вже деякі речі придбали необхідні, а так як ми знали про цю програму, то також очікуємо на цю пакунок малюка. Я думаю, що все буде все гаразд, все добре. На сьогоднішній день я провела бесіду зі всіма жінками, які народили цей період. Субота, неділя, понеділок. Роз'яснила їхні права. Вони написали заяву про те, що вони бажають отримати пакунок малюка. І ця заява буде скерована у відділі соціального захисту по місцю їхнього постійного проживання. З 10 вересня цього року планується совмісно разом з відділом соціального забезпечення видавати при виписі мам з пологового будинку, будуть видаватися на руки допомога пакунок малюка. Зазначу, раніше планували, що пакунки батькам немовлят вручатимуть з 1 вересня. Це соціальна допомога, яку можуть отримати мати, батько, родичі або патронатний вихователь новонародженої дитини. У селищі Гусятин відкрили інклюзивний ресурсний центр. Його створили для дітей з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років, які живуть у Гусятинському районі. Діти, які навчатимуться там, були присутні на відкритті. Вони відвідали фізичний кабінет психолога і дефектолога. Також, за словами Ольги Хоми, у Гусятинському районі мешкає понад 180 дітей, які потребують реабілітації в інклюзивних центрах. Загалом в області є більше 1800 дітей з особливими освітніми потребами. І
І далі про спорт. Завтра у Тернополі на міському стадіоні відбудеться матч кваліфікаційної кампанії Кубку світу 2019. Національна жіноча збірна України гратиме проти збірної Угорщини. Початок матчу о 18-й годині. Про це нам повідомив начальник відділу молоді і спорту облдержадміністрації Валерій Кравчук. І на завершення про погоду. До кінця тижня на Тернопільщині протримається спека. Позначки термометра коливатимуться від 26 до 28 градусів вище нуля. У четвер температурні показники дещо знизяться. Детальніше про це телефоном синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Цей тиждень ми будемо знаходитися в малоградієнтному баричному полі пониженого атмосферного тиску. На завтрашній день мінлива хмарність, без істотних опадів, вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області 11-16 тепла, вдень 25-30. По Тернополю на ніч 12-14, на день 26-28. 5 та 6 вересня погодні умови області буде визначати нестійка повітряна маса чорноморського походження. Очікується мінлива хмарність, місцями по області невеликий короткочасний дощ, можлива гроза. Східний вітер слабкий, 3-8 метрів за секунду. Нічна температура повітря 5 вересня 11-16 тепла, денна 23-28. З 6 вересня очікується поступове зниження температури повітря, особливо в денну пору доби. Буде на ніч градусів 10-15, на день 21-26. І на цю годину у мене все. Більше дивіться у наступному інформаційному випуску о 19:00. Побачимось.